8 ранку на годиннику, час новин на телеканалі «Київ». У студії Вадим Ярошенко. Мої вітання. У Києві напередодні мінували два вокзали. Спершу правоохоронці отримали повідомлення про замінування залізничного вокзалу, а потім центрального автовокзалу. На місце виїхали вибухотехніки та кінологи. Людей евакуйовували. У поліції розповіли, що зловмисник, який повідомив про мінування, вимагав 250 тисяч гривень за незадіяння вибухових пристроїв. Після перевірок вибухівку на столичних вокзалах не виявили. Псевдомінера розшукує поліція. Біля урядового кварталу знову затримали 40 молодиків з кийками і піротехнікою. Як повідомляє прес-служба столичної поліції, під час патрулювання вулиці Генерала Алмазова правоохоронці виявили групу молодиків з балаклавами, кийками та петардами. Вони намагалися встановити намети, а на зауваження правоохоронців почали кидати піротехнічні засоби. Усіх учасників, серед яких і неповнолітні, доставили до Печерського управління поліції. Під час інциденту постраждали двоє копів. Схоже, затримання молодиків відбулось і 31 жовтня. Україну на запрошення президента відвідала Ангела Меркель. Це був четвертий візит канцлера Німеччини до нашої країни. А Київ Меркель востаннє відвідувала ще у лютому 2015-го. Основною темою на перемовинах з президентом України було припинення російської агресії на Донбасі та Криму. Петро Порошенко навів Ангелі Меркель нові докази російських злочинних дій проти України і вкотре наголосив, що наша країна готова виконувати свої зобов'язання за Мінськими угодами. Також президент прокоментував санкції, які Росія запровадила проти українських громадян та компаній. Своєю чергою Ангела Меркель зазначила, що Німеччина виступає за продовження санкцій ЄС проти Росії. Замість того, щоб бряцати зброєю на фронті через санкції, Росії треба зробити дуже просту річ – піти геть з України, забрати свої війська, забрати свою зброю, відновити територіальну цілісність України. Тоді буде і мир, і не буде потрібно запроваджувати жодні санкції. Ми поговорили про те, що санкції пов'язані з певним станом. Якщо буде прогрес, тоді ми зможемо пом'якшити ці санкції. На жаль, зараз мінські домовленості просуваються дуже повільно і не дотримуються. А тому Німеччина буде виступати також за продовження цих санкцій. У військкоматах Міністерства оборони України найчастіше беруть хабарі порівняно з іншими структурними підрозділами відомства. Про це розповіли у самому Міноборони. Наступним місцем для корупційних проявів та хабарництва є закупівлі, у тому числі на підприємствах «Укроборонпрому». Однак це відомство не підконтрольне Міністерству оборони. Загалом, згідно соціологічних досліджень, хабарі у Збройних силах беруть через соціальне становище військовослужбовців. На сьогодні у Збройних силах, за Збройними силами, облікована інформація щодо 50 осіб, які вчинили корупційне кримінальне правопорушення. В 2017 році таких осіб було 52. В тому числі 18 виявлено за одержане хабаря і 16 – зловживання влади. По 26 особах є вироки суду. З них засуджено 20. І до новин з передової. Один український військовий загинув, ще двоє отримали поранення внаслідок бойових дій минулої доби на Донбасі. Російські найманці 20 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Застосовували гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. І від початку цієї доби окупанти тричі обстріляли позиції об'єднаних сил – поблизу Авдіївки, Мар'їнки та Широкіного. Важке озброєння не застосовували. Сьогодні 310-ті роковини з дня Батуринської трагедії. Цього дня у 1708 році російські війська під командуванням Олександра Меншикова захопили гетьманську столицю Батурин та вщент її зруйнували. У результаті кривавих дій було вирізано всіх жителів міста. За підрахунками істориків, загинуло від 11 до 15 тисяч мирного населення, в тому числі дітей та літніх людей. Передумовою для таких жорстоких дій російського карального загону було те, що гетьман Іван Мазепа разом із військом запорізьким перейшов на бік шведського короля Карла XII. У березні наступного року в Україні мають провести масовий перерахунок та підвищення пенсій для всіх категорій пенсіонерів. Відповідне доручення дав прем'єр-міністр Володимир Гройсман новому керівнику пенсійного фонду. Також глава уряду доручив вкотре підвищити пенсії військовим пенсіонерам.
Два найважливіших завдання. Фонд має бути підготовлений до того, щоб з 1 січня 2019 року вчергове підвищити пенсії військовим пенсіонерам. А також підготуватись до того, щоб 1 березня 2019 року провести вперше в історії України масовий перерахунок і підвищення пенсій для всіх категорій пенсіонерів. Контакт-центр 1551 отримав оновлену систему доступу до даних. Відтепер фахівці кол-центру можуть моніторити медичну і транспортну сфери столиці, а ще мають доступ до інформації від правоохоронців щодо рівня злочинності. Будь-яку статистику можна дізнатися з інтерактивної дошки контакт-центру. Інформація оновлюється щохвилини. Система формує список найактуальніших питань від мешканців столиці та можна дізнатись про рейтинг районів про вирішення проблемних питань киян. Показується там зростання там актуальності за тиждень. Теж ми бачимо відсутність опалення по стояку, відсутність опалення, відсутність гарячого водопостачання. Там система там відображає там проблематику в місті, яка є там зараз. Ми з початку року вже прийняли майже 1 мільйон телефонних дзвінків. Дійсно, це питання по різним сферам, але те, що люди звертаються, вони реально відчувають те, що контактний центр допомагає вирішувати питання. Отримати водійське посвідчення тепер можна і в ЦНАПі. Центр надання адмінпослуг, що на Дніпровській набережні, запустив пілотний проєкт – видачу та заміну водійського посвідчення, а також реєстрацію транспортного засобу. Перші права та державний номер киянам вручив міський голова Віталій Кличко. Отримати посвідчення водія можна за півгодини, заплативши трохи більше 200 гривень. На реєстрацію автівки піде 2 години, а обійдеться процедура в майже 600 гривень. Якщо ця послуга, ми знаємо, що дуже часто люди звертаються, буде користуватись попитом, ми будемо запроваджувати не тільки робити як пілотний проєкт в цьому СНАПі, запроваджувати цей сервіс у всіх СНАПах нашого міста. Ще раз хочу наголосити, що в кожному СНАПі ми пропонуємо біля 150 адміністративних послуг, які кияни можуть отримати. Я дуже радію, що Київ завжди готовий активно реагувати на такі пілоти. Це потужний і активний партнер. Специфіка власне надання адмінпослуг сервісних центрів полягає в тому, що вся послуга кінцева надається одразу тут, на відміну від багатьох послуг, де треба очікувати документи. Процедура дуже легка. Головне прийти з усім пакетом документів. Для цього потрібен ідентифікаційний код. Що мені знадобилося, да? І це стандарт. Ідентифікаційний код, потрібен паспорт, старе водійське посвідчення, медична довідка, чек. Ви можете оплатити квитанцію тут, у боксах, які на кожному поверсі, 201 гривню. І до уваги водіїв. Через реконструкцію електромереж до кінця липня наступного року у Шевченківському районі обмежать рух транспорту. Йдеться про 2 площі – Софійську та Львівську, а також 9 центральних вулиць. Окрім того, може бути зайнята частина тротуарів на цих вулицях. Після завершення робіт виконавець має відновити покриття проїжджої частини в межах розриття. Реконструкція електромереж дозволить уникнути аварійних ситуацій на центральних вулицях та підвищить якість постачання електроенергії. У Києві планують започаткувати День сусіда. Київрада пропонує цей день проводити щорічно в 3-ю суботу травня. Ця дата припадає на святкування Дня Європи і саме її рекомендував Департамент суспільних комунікацій. За приклад, взяли Європейський день сусіда, який святкують в більшості країн ЄС. Цього дня мешканці міст самостійно організовують святкові заходи біля своїх будинків, влаштовують пікніки, ярмарки і концерти. Пропозицію мають розглянути на пленарному засіданні Київради. На цю годину в мене поки що все. Далі в ефірі «Школа права», а ми зустрінемось з вами о 9:00.